То він надто втомлений, то в нього багато роботи, а то кіно можна і вдома на дивані подивитися, а то, уявляєш, незнайомі люди його дратують. Почувши це, заєць осуджуючи похитав головою. А потім подивився на Уляну таким розуміючим поглядом, ніби жаліючи її. І вони вдвох пішли до озера і, обіймаючись, довго сиділи на сухій дровиняці, сумно і зачаровано переводячи погляди з блакитної поверхні кисільного озера на смарагдовий ліс і знову на озеро.